Такого у Тернополі ще не було, розповідає автор проекту «Соціальний мультиспортивний зал». Проект – єдиний нереалізований серед тих, які перемогли. Ініціатори хотіли влаштувати у Тернополі оригінальне місце для заняття багатьма видами спорту одночасно. Але, кажуть, не змогли через бюрократичну тяганину. Суть проекту заключалася в тому, аби грамотно зробити зал для того, щоб 3-5 секцій, які ми пропонували, працювали одночасово. То я так вже зводжу до того, щоб працювала стеля, стіни і підлога на те, щоб тренувалися і займалися люди в тому залі. Трудність була номер один – це документація. Тобто та документація, яка йшла від самого номінаційного комітету, неправильність читання документації, яку видавав номінаційний комітет. Це я, напевно, вже хто буде читати там сторінку мультизалу в Фейсбуці, то вже може дуже детально проглянути. На цьому я не зупиняюся. І далі різні поняття, які ми з фінансами стикалися. Тобто виділяли нам гроші на одне, виділили на друге. Потім треба було чекати, була сесія міської ради, знову на перенаправлення грошей. Це вже півроку проходить, і потім після півроку, як ми маємо давати гарантії тому чи іншому замовнику, що в нас справді будуть гроші, якщо ж ті гроші не перейшли по правильності перерахунку. Член номінаційного комітету міськради пояснює, що причина у грошах. Його проектна кошторисна документація суттєво перевищувала бюджет, який був виграний в рамках громадського бюджету. На автори проекту подавали, що цей проект буде втілений за 1 мільйон гривень. Коли була вироблена проектна кошторисна документація, стало зрозуміло, що його проект буде практично більше ніж втричі більший, ніж передбачена сума. Міська рада в випадках, коли сума коштів на реалізацію будь-якого проекту передбачає більше ніж 200 тисяч гривень, зобов'язана провести відкриті публічні тендерні закупівлі. Тобто і по факту здешевити, тобто вартість робіт, ніж передбачено проектну кошторисну документацію, теж неможливо, тому що передбачається певний для в даному випадку це був для спортивного залу, тобто певний вид робіт мав бути виконаний, були використані певні будівельні матеріали і так далі. Загалом у 2017 році виділили кошти на реалізацію 7 великих та 10 малих проєктів на загальну суму понад 7 мільйонів гривень. Результати проєкту «Громадський бюджет Тернополя» оприлюднять наприкінці січня, зазначила Мар'яна Зварич. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.